Авдіївка. Всі ми важко переживаємо втрату цього українського міста, але, знаєте, всі, я впевнена, що кожен із нас тримає надію і вірить в те, що обов'язково це місто ми повернемо. Про це говорять і наші командувачі, і військовослужбовці, зокрема, і ті, які були в Авдіївці, були в тому пеклі, які, зокрема, допомагали своїм побратимам звідти виходити. Але варто розуміти, що окупанти після захоплення нашого українського міста, вони, знаєте, звісно, намагаються подати це в себе як суперважливу перемогу, але при тому вони, якщо ви думали, що вони зараз, можливо, трішки розслабляться і, можливо, підуть на ротацію чи ще щось, то ні. Вони продовжують тиснути на цьому напрямку і продовжують надалі штурмувати наші позиції. І, зокрема, командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський зазначає, що окупанти атакували в районах Новобахмутівки, Ласточкиного та Первомайського. Це все в районі Авдіївки, тобто вони намагаються йти далі. Але не самою Авдіївкою, тому що тільки Авдіївку атакували тоді 40 тисяч російського угруповання військ, і зараз ось ці 40 тисяч вони перекидають і розпорошують по усіх інших напрямках, і на південь нашої держави у напрямку Роботиного, і, звісно, Лиман та Куп'янськ. І на Куп'янську йдуть бої вже так само довго, як і йде це по всій лінії фронту, і, зокрема, приїхав підбадьорити наших військовослужбовців, запевнити, що оборона Куп'янська для нас – надважлива, і президент України Володимир Зеленський, він відвідав передові позиції українських військ на Куп'янському напрямку, про це йдеться на сайті глави держави, ну і повідомлення є, що він зустрівся, зокрема, із батальйоном 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, яка і боронить Куп'янськ. Як говорить президент, обговорили важливі питання з комбригом, поспілкувалися з воїнами, ну і також вручив їм нагороду. Давайте подивимося фрагмент із цієї поїздки. Я сьогодні бути тут, побачити вас, привітати, бути вдячним від всіх українців, від всієї України за те, що ви робите щоденно таку велику роботу, за те, що захищаєте державу, наші сім'ї, незалежність, наш суверенітет. Впевнений вас. Я вам бажаю більше здоров'я, берегти себе, своїх побратимів. Це дуже важливо. Бажаю всім вам перемоги. Ще раз вдячен. Слава Україні! Дякуємо силам оборони України за те, що боронять нашу землю. Ну і як говорять самі військовослужбовці, а хто як не ми? І ми за це їм велика вдячність і шана. Ну і звісно, я чому акцентую увагу саме на Куп'янський напрямок і провожу паралелі з Авдіївкою, тому що зараз це ще один ключовий напрямок для окупантів. Вони, звісно, хочуть, знову ж таки, захопити сам Куп'янськ. Вони, взагалі, можливо, у них в планах вийти на ті території, які ми відвоювали під час українського контрнаступу у 22-23 роках. І от саме тому вони зараз активізувалися, коли розуміють, що у нас із допомогою від наших партнерів є затримки. Але ми не здаємося, ми тримаємося, стрій, тримаємо оборону. І ще раз хочу усіх вас, наші любі глядачі, закликати допомагати Збройним силам України, не забувати донатити, то це все, що ми можемо зробити ось тут в тилу. Ну і, звісно, давайте це робити, тому що ми маємо вистояти всі разом, не тільки якась бригада на якомусь окремому напрямку, а ні, всі разом, всі ми докладаємо максимум зусиль до нашої перемоги. Тому, будь ласка, долучайтеся до зборів, долучайтеся до донатів, можете також зараз допомогти і військовослужбовцям із 24-ї бригади імені короля Данила. Ми збираємо на пікап автівки, я впевнена, що вже навіть не потрібно пояснювати, наскільки вони необхідні на фронті і як швидко вони можуть там, знаєте, як розхідний матеріал розходитися. Але життя наших воїнів – це найцінніше, тому, будь ласка, давайте допоможемо, давайте
зробимо їм хоч ось таку допомогу невеличку з того, що ми можемо і справді зробити ось тут в тилу.